Доброго здоров'я, шановні друзі! Якщо ви дивитесь це відео, то точно чули про ревматоїдний артрит. Для початку давайте знайомитись. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. І сьогодні я надам відповіді на питання, які поставили нам учасники спільноти ревмопроби щодо ревматоїдного артриту. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до Facebook-спільноти «Ревмопроби». Посилання я залишу в описі цього відео. Отже, починаємо. Перше питання. Як встановити діагноз ревматоїдного артриту, що його провокує та чи можливе лікування без метотрексату? Для початку зазначимо, що ревматоїдний артрит – це хронічна аутоімунна хвороба, яка вражає і руйнує не тільки суглоби, а й внутрішні органи – очі, судини, нирки тощо. А метотрексат – це доволі сильні ліки, проте вони були і залишаються золотим стандартом в лікуванні цього захворювання. Золотим стандартом вважається препарат, який показав свою ефективність при оптимальній вартості. Встановити діагноз ревматоїдного артриту можна за певними клінічними критеріями. Лабораторні методи дослідження та рентгени мають другорядне значення. Які ж фактори провокують розвиток цієї хвороби? Це стреси, паління, хронічні інфекції та інтоксикації, травми, гормональні перебудови, пологи, клімакс, низький рівень вітаміну D3, забруднення навколишнього середовища та генетична схильність. Лікування без метотрексату – це скоріше виняток, аніж правило. Проте існують випадки, коли ми проводимо лікування без цього препарата. При вагітності годуванні грудьми, при непереносимості препарата, на початку хвороби і при низькій активності процесу. Коли пацієнт категорично відмовляється від прийому препарата або перейшов на імунобіологічну терапію. Лікування ревматоїдного артриту передбачає використання нестероїдних протизапальних і гормональних препаратів. Проте основою лікування залишається базисна терапія. Це ліки, які на тривалий час пригнічують запалення і дозволяють запобігти прогресуванню хвороби. Пам'ятайте, що ревматоїдний артрит – це хронічна, невиліковна хвороба. Проте, завдяки адекватному лікуванню, можна привести цю хворобу до ремісії або низької активності. Я ще і ще раз буду повторювати, що чарівної пігулки, на жаль, не існує. Наступне запитання. Як боротися з побічними діями метотрексату та розкажіть про стадії ревматоїдного артриту? Що стосується побічних дій метотрексату, в нас вже було відео, де ми все детально розказали. Посилання на нього буде в описі цього відео. Тож, стадія ревматоїдного артриту. Дуже рання стадія – від початку хвороби до 6 місяців. Рання стадія – від 6 місяців до 1 року. Розгорнута стадія – від 1 до 2 років. І пізня стадія – тривалість хвороби більше 2 років, коли з'являється руйнування суглобів, деструкції та анкілози. Але загалом при адекватному лікуванні вдається уникнути інвалідизації і зберегти надовго якість життя. Наступне запитання. Діагноз ревматоїдний артрит, Ашеляби 27 позитивний, двосторонній сакроілеїд. Може бути підтип ревматоїдного артриту, що вражає хребет? Дуже цікаве питання. Насправді, такого підтипу ревматоїдного артриту, що вражає хребет, не існує. При ревматоїдному артриті дійсно може вражатися хребет, але це буде переважно шийний відділ. Якщо у пацієнта наявний артрит, позитивний ген Ашеляби-27 і двосторонній сакроілеїд, то це, скоріш за все, свідчить про наявність спондилоартриту. І в даному випадку треба переглядати діагноз. Наступне запитання. Чи правда, що ревматоїдний артрит є наслідком нервових потрясінь? Так, правда.
Чим можна вживати помідори при ревматоїдному артриті? Так, можна їсти на здоров'я. Чому саме зимовий період такий важкий для перебігу хвороби? Насамперед, через зміну атмосферного тиску, зниження температури. Це призводить до спазму периферичних судин і порушення кровообігу в суглобі. Недостатність інсоляції, нестача вітаміну D3, зниження фізичної активності взимку. А також підвищується схильність до респіраторних хвороб. Все це погіршує стан суглобів. Рухаємося далі. Яка система харчування є корисною для хворих на ревматоїдний артрит? Та чи є сенс дотримуватись безглютенового та безлактозного харчування? Безлактозне харчування – це відмова від будь-яких молочних продуктів або вживання продуктів з низьким вмістом лактози. Безглютенове харчування передбачає відмову від виробів з борошна та круп, що містять глютен. При ревматоїдному артриті буде корисною середземноморська дієта. Вона має протизапальні властивості і корисна всім пацієнтам з ревматичними хворобами. Безлактозне харчування має сенс тоді, коли пацієнт має непереносимість лактози, а безглютенове – коли непереносимість глютену. Проте жодна система харчування не замінить адекватного базисного лікування. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи дотримуєтесь ви таких видів харчування? Наступне питання. Чи показана фізіотерапія при ревматоїдному артриті? Які санаторно-курортні процедури заборонені при ревматоїдному артриті? Мушу вас розчарувати, бо немає фізіотерапевтичних процедур, які були показані при ревматоїдному артриті. На сьогоднішній день корисним залишаються заняття лікувальною фізкультурою з реабілітологом. Що стосується різноманітних ванн – сірководневих, радонових, грязівих тощо – вони при ревматоїдному артриті також не показані. Якщо ви все ж таки вибрались до санаторію, на вас чекає басейн, водні процедури, масажі. Вони зроблять ваше перебування якісним і корисним. Рухаємося далі. Чи можуть з'являтися виразки на пальцях рук як побічна дія метотрексату? Чи це все-таки ускладнення ревматоїдного артриту? Слід зазначити, що при ревматоїдному артриті одним з ускладнень є ураження судин. Тому, щоб це вияснити, необхідно зробити капіляроскопію. Проте при ревматоїдному артриті і використанні таких цитостатиків, як метотрексат, погіршується заживлення ран. Тому, якщо ви робите манікюр, хатні справи, будь-яку роботу, пов'язану з травмами, треба бути дуже обережним і ретельно обробляти рани. Наступне запитання. Як клімакс впливає на перебіг ревматоїдного артриту? Під час менопаузи у жінки стрімко знижується рівень естрогенів. А естрогени чинять захисний вплив на кісткову тканину і суглоби. Також при клімаксі жінка має судинне порушення, в неї збільшується вага, погіршується емоційний стан. Це все дуже негативно впливає на стан кістково-м'язевої системи. До ревматоїдного артриту можуть приєднуватися інші захворювання ревматичного плану, такі як остеоартрит та фіброміалгія. І це все погіршує перебіг артриту. Друзі, я щиро дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваші питання та чи була ця інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до Facebook-спільноти «Ревмопроби». Там ви знайдете багато корисної інформації, зможете задати запитання, поділитися досвідом та отримати підтримку. Посилання на спільноту я залишу в описі цього відео. До нових зустрічей! Будьте здорові!